Люди зараз обговорюють питання того, що йде реванш, і не розуміючи того, що за тих 5 років влада, яку особлював Петро Олексійович Порошенко, вона просто інституційно послабила державу. Тобто, коли ми слабкі в питанні правосуддя, так ми будемо і слабкі на зовнішньому фронті. І це треба прекрасно розуміти. Чим ми будемо сильніші всередині України, тим ворогу буде важче до нас добратись. Якщо б сьогодні були дійсно справедливі суди, і вони б дійсно діяли в інтересах держави і в першу чергу дотримувалися закону, так я вам би скажу, щоб ніхто ніякі проспекти не перейменовував. Тому тут відповідь дуже проста. Я от коли слухав вашу передачу, я просто спеціально зайшов і подивився, а хто відповідальний за те, що в нас відбулася судова реформа. Так я вам просто зачитаю цифри. 234 депутата проголосувала за цю реформу так звану. От 111 від блоку Петра Порошенка, 70 від Народного фронту, 20 опозиційний блок, 17 група Воля Відродження, партія Відродження і 10 це Воля народу. От і вам відповідь на питання, хто займався реформуванням нашою країною. Тобто це було все просто-напросто показуха. Ну і звичайно, що коли Порошенко пішов, відбувся певний такий дисбаланс в питанні влади. Бо тому що влада існує, держава існує під 2 чинниками. От. Якщо це нормальна європейська країна, то в державі має панувати закон. І тоді все працює, і всі його дотримуються. В іншому випадку, так як відбулося з Петром Олексійовичем, це був певного роду режим, так? І є певний політичний тиск. Так? І от цей політичний тиск він десь утримував якісь певні процеси. Порошенко пішов, все розбалансовано.